Зранку Берлін, ввечері Париж. В українського президента, як завжди, насичений графік. За один день низка важливих міжнародних зустрічей. Уся увага європейської преси, а разом з тим і лідерів країн Європи, сьогодні зосереджена на Україні. Німецька канцлер особисто запросила президента, аби обговорити з ним ризики майбутніх виборів. Я вирішила запросити пана президента. Я з ним постійно спілкуюся, ми бачилися недавно на Мюнхенській конференції безпеки, ми постійно зустрічаємося, у нас постійний обмін і постійні зустрічі. І також в часи, коли ми маємо вибори, я також вирішила його запросити, оскільки для мене важливий з ним діалог. Ангела Меркель вперше за історію свого керівництва Німеччиною зустрічається з одним з кандидатів на пост президента до другого туру. Про важливість розмови, яка відбулася поза об'єктивами телекамер, свідчить і те, що канцлер не скасувала зустріч навіть через смерть свого батька. Петро Порошенко, виступаючи перед журналістами, заявив, говорили про те, як зберегти підтримку світу у боротьбі із російською агресією та про реальність перспектив членства України в ЄС та НАТО. Наступна точка – Париж. Українські і французькі президенти зустрічаються як справжні добрі друзі. Проте розмова у них фахова і важлива. 5 хвилин зйомки для протоколу і розпочинається знов прихована від цікавих очей важка дипломатична робота. Говорять про звільнення українських заручників Кремля, план зупинки російської агресії, як військової, так і економічної, в тому числі, і зупинку проєкту «Північний потік-2», що має на меті послабити позицію України в енергосистемі Європи. Петро Порошенко не приховує, європейські політики побоюються результату українських виборів. Певне занепокоєння у випадку зміни курсу. Це присутні не лише на рівні лідерів. Якщо Україна сама зупиниться і буде ставити питання розвитку нашої європейської, євроатлантичної інтеграції, залежно від того, що скаже Кремль, або якимось чином ми затягнемо через проведення будь-яких підстав, в тому числі і референдуму, я вважаю, що це шлях манівці. Гаран залишає Париж із чітким баченням подальшої роботи в разі свого переобрання. Найперша ціль – вже весною зібратися в нормандському форматі і максимально надавити на Росію. В ідеальному сценарії, деталі якого не розкриваються, остаточне звільнення окупованих територій має відбутися вже за рік. А останнім політичним кроком до об'єднання України стануть місцеві вибори.